найбільші доходи сьогодні серед бізнес-середовища, і вони найбільш уразливі, вилучають у них масову комп'ютерну техніку, сервери. Там грошеня так трошки, все. Чи підставить, чи грошеня заробить. Кримінальну відповідальність, але зрозуміло, що це не має перспектив, на жаль, на консенсус в Верховній Раді. Оскільки будемо говорити прямо, сьогодні в Верховній Раді є величезне лобі силових правоохоронних органів. Ми шукали з ними компроміс. Ми пропонували їм хоча б адміністративну відповідальність. Переведення всіх функцій економічних злочинів в єдиний орган, який у нас зараз планується, який буде мати більшу аналітичну функцію, а не правоохоронну функцію, це тільки дасть можливість говорити, що так званий закон маски-шоу-стоп може спрацювати.